Проект будівництва термінала для прийому скрапленого газу такий же політичний, як і російський газопровід «Південний потік», заявляють експерти з енергетичних питань. На сьогодні ще не визначене навіть місце для його спорудження. А також не вирішено, хто постачатиме паливо. Раніше у Державному агентстві з нацпроєктів заявляли, що розглянуть країни Середньої Африки, Близького Сходу і Південного Кавказу, серед яких пріоритетний Азербайджан. У Міненерговугіллі повідомляли, Київ і Баку досягли домовленості про щорічне постачання 5 мільярдів кубометрів скрапленого газу. Азербайджан і досі не підтвердив своїх намірів. Також проблеми можуть виникнути з доставкою ресурсу. В першу чергу 5 мільярдів. Давайте задумаємося, де ми візьмемо цей жижений газ. Проход через Босфор, Дарданели, метановозы в сжиженном газе, длина которых примерно 240 метров, 150 тысяч тонн водоизмещения. Нужно решать этот вопрос еще с Турцией серьезно. Пропустят нас там или нет?